без язв, без хвороб, без нічого. Треба жити, треба виховувати дітей і треба будувати країну. Бо я думаю, що колись ви сидітимете в отій будівлі і керуватимете містом. І тоді при вас будуть нормальні тарифи, нормальні дороги, як от зараз ми бачимо, що немає доріг. Вода, електрика, я сьогодні їду, зелений гай, так? Чи роща, зелена роща, да? Де в людей масово відключають електрику. Тобто давайте ми всі разом об'єднавши, живі, здорові, будемо робити для нашої країни, для наших людей. Тільки маленька ремарочка, не тут, а будинку шарами. Значить, наскільки заслужите, скільки для людей зробите, там їх будете. Звернення я приймаю. Зараз ми залишаємо вам. Звернення я приймаю. Озвучу це звернення за підписами сотень людей з трибуни Верховної Ради. З трибуни Верховної Ради. А вас закликаю припинити голодування, як таке, що я думаю, що на сьогодні не вичерпані всі ще можливості для досягнення результату. Ми на тиждень припинимо, чи на два тиждень. Далі, далі це як попереджання, а потім ми будемо тоді зайдемо. Та ситуація. Так. Пане Олеже, можна за... На території їхнього інтернату будують приватний, скажімо так, ставок, він того там вирубають садовий сад, сад фруктовий. На такой зручно, на такой разновидность. Да, и крім того, там же вони примушують дітей вот это копать и вычищать. Посмотрим, ребята. Вот еще молодежная организация. Смотрите.